Вільховецьке ОТГ вже тривалий час займає позицію передової в Закарпатській області. Ба більше, є однією з найпотужніших у цілій Україні. Тут і справді є чому позазирити. Рівненькі відновлені автошляхи, що з'єднують населені пункти території громади, сучасний ЦНАП, відновлені медзаклади, спортивні майданчики та стадіони, реконструйовані та на етапі реконструкції школи та садочки. Чимало проєктів вже реалізованих, та й зараз триває програма великого будівництва. Зокрема, реконструкція стадіону в селі Вільхівці та Вільховець-Колазівської ЗОШ перших-третіх ступенів з добудовою учбового корпусу, коридору та спортзалу. Це наша місцева ініціатива ще до програми великого будівництва стадіонів 100 шкіл, 100 майданчиків. Ми його реалізуємо, впроваджуємо в життя, тому що у нас футбольний клуб на рівні. У минулому, 2 роки назад ми стали срібним призером Кубка Закарпатської області, у минулому році третє місце, бронзові призери. Наша школа велика, 557 дітей, 68 вчителів, 27 класів, 3 корпуси. 2 корпуси побудовані ще в 40-ті, 30-ті роки. Зараз зношені повністю, можна казати, що дітям штукатурка падає на голову. Не підлягають ремонту ніякому. І дійсно, на одно слово, основним пріоритетним питанням голови стало будівництво нашої реконструкції і добудовою 3 корпусів школи. Також наразі у дії реконструкція будинку культури під ЦНАП. Ціль – запустити тут сервісний центр МВС для реєстрації і перереєстрації транспортних засобів та створити автошколу. Триває будівництво Вільхівчиківської амбулаторії та мультифункціонального спортмайданчика в Раківській ЗОШ перших-других ступенів Вільховецької сільської ради. Все це реалізовується завдяки ініціативності громади, зусиллям голови ОТГ Михайла Цірика та його команди. Не дивно, що позазіхати на чільну посаду хочеться багатьом, кажуть місцеві. Проводячи, у приклад, резонансний інцидент, що трапився 29 травня у Вільховецькій ОТГ. Непроходні гості зі зброєю та в балаклавах увірвались до будівлі Вільховецької сільської ради. Це були правоохоронці та працівники прокуратури, які понад 4 години проводили слідчі дії та здійснювали обшук будинку громади. Вилучення мобільного телефона заступника, підпису його, інших там особистого комп'ютера, і у супроводі них були озброєні в балаклавах чи група підтримки, як це назвати, не знаю. Те, що у сільраду у звичайний робочий день увірвались озброєні чоловіки, не на жарт налякало і обурило місцевих жителів. Мовляв, дії працівників Нацполіції упереджені, ба більше, не цивілізовані. Голова Вільховецької ОТГ Михайло Цірик розповідає, впродовж 4 років було чимало запитів. Регулярно проводились перевірки, аудит, і ніхто ніколи супротиву не чинив. Чоловік не розуміє, навіщо було діяти так радикально, ніби правоохоронці мали на меті ліквідувати роботу терористичного групування. А зараз, ну, теж можна було прийти, взяти, їм ніхто не супротив не робив. Коли робили обшуки, всі кабінети відкрили, були працівники на місці, в телефонному режимі консультували, давали їм доступ навіть до сейфу, ключі всі стояли на місці. Можна було забрати, для чого було блокувати роботу органу місцевого самоврядування, будинок громади в масках і зі зброєю, не допускаючи людей навіть вибрати кошти з особистих карток, які знаходилися в їхньому банкоматі. У ОТГ кажуть, вочевидь, слідчі дії з обшуком були проведені з ціллю дискредитувати керівництво Вільховецької об'єднаної територіальної громади, яка, до слова, є однією із найпотужніших у Закарпатті, і викликати недовіру до діяльності місцевої влади, зокрема нецільового використання бюджетних коштів. Як наслідок, голова Вільховецької ОТГ написав заяву про відставку. Я це зробив тому, що перш за все було дискредитовано мене і всіх працівників. Це виглядало і почали ходити слуги. Ну самі зрозумієте, ну для чого прийшли з таким багажем зброї і балаклав. Це повинен робити завжди свій політик. Я повинен був після цього отримати новий кредит довіри у людей. Це має любий зробити, навіть чи міністр то є, чи хто. Новина про можливу відставку голови ОТГ стала не менш резонансною для місцевих жителів. Люди почали протестувати вже наступного дня, вийшовши на мітинг. Протест продовжився і 2 червня під час відкритого засідання сесії Вільховецької сільради, на якій депутати мали прийняти або спростувати рішення про відставку Михайла Цірика. Почали будівництво, прийшли тендери. Минулої осені ми зробили фундаменти, тепер вже перший поверх вже практично готовий, без перекриття. І тут і почалися якісь рейдерські перехвати, захвати, і розумієте, почала зависть, чому то. Це нічого не строїлося до цих пір. 4 роки тому я їхав селом і думаю, чи я доживу до того моменту, коли я по нормальному асфальту буду проїжджати своє село. Не пройшло і 2 роки, а я вже катаюся, бачите? Він дуже керівник хороший, багато построїв,
одремонтував стадіон, подивитися, який він постраїв. Що ж, любо подивитися. Вихівчику постраїв ФАП, зробив асфальт, зробив світло дорожнє. Усе по дорозі світло є, такого не було ніколи. Хотів би наше правительство добре знеслося, попросити, щоб лишили нашу громаду в спокої. Тому що цілий Михайло Михайлович, то є порядочна людина. І не турбуйте нас просто, нашу громаду. Дуже хороший. Дійте, кулько людей, всі прийшли защиту за його. Був хороший. На сесії Вільховецької сільради депутати рішення про відставку Михайла Цірика одноголосно не прийняли. Жителі ОТГ висловили свої припущення, яким був мотив цього маски-шоу. То була мафія, яка підбурила. Кому б ви знали, тому б на місто покладено, нас громада велика. Так би вже все зробило, так чого ні. Поробилося, а двір прийти на готове. Любий би хотів, ні? Ми всі підтримуємо Михайла Михайловича і не дамо його з'їсти тим структурам, які хочуть його з'їсти. А з'їсти його лише тому хочуть, що він не ділиться з ними, не ділиться, тому що він сам не бере нічого. А нема чим ділитися, тому що він все сюди закладає. Ну ви бачите громаду, як вона, що можна запропонувати? Нічого. Можна на один вихід дискредитувати все, що є. Такий спосіб політичним силам якимось отримати свої громади голоси навіть до обласної ради. На завершення пан Михайло додав, якщо громада довіряє і стоїть горою, працюватиме у тому ж дусі і надалі. Не залишить на півдорозі програму великого будівництва, яку наразі успішно реалізовують у Вільховецькій ОТГ. Хочу приїхати в Тячів і через Бедевлю, таку саму, як вільхівці, поїхати в Ущорну на гриби, щоб всюди так було. І дороги, і школи, і привітні люди, і садик, і всюди були стадіони такі. І це можна досягнути, нехай нам не мішають.